26 інвалідів війни у Дніпропетровську дочекалися ласки від держави. Їм зробили безкоштовний ремонт у квартирах. Деякі ветерани стояли у черзі по кілька років, аби скористатися своїм законним правом відремонтувати 21 квадратний метр. Така санітарна норма на одну людину. Чи задоволені старенькі та чи якісно зроблено ремонт, перевіряла спеціальна комісія. Разом з нею у ветеранів побували і деталі. Найбільш проблемною з усіх 26 відремонтованих квартир є ця. Інвалід Микола Кудря разом з дружиною з першого разу роботу не прийняли. Суттєвих недоліків було багато. Того тижня спалахнув справжній скандал після звернень пенсіонерів до соціальних служб та ЗМІ. Відтак підприємство-підрядник прислало робочих усувати помилки. Якщо Микола Михайлович врешті-решт залишився задоволеним, то його дружина налаштована рішуче. Жінка очікувала на повноцінний ремонт житла, а не на косметичний з обмеженим бюджетом. А вас предупреждали изначально, от когда там в соцслужбі, що денег дадуть не на весь ремонт, а на определенную часть жилья? Ніхто не предупреждав. То, що зроблено, воно все зроблено качественно. А то, чего здесь много надо делать, да, конечно, здесь ремонт нужно сделать большой, и нужно сделать много чего, и обои поменять, и, конечно, вот окно установлено, а под ним только шпаклевка, она гладкая, она ровная шпаклевочка, но ее же надо закрыть обоями, этого в смете нет, вот. То есть государство на это деньги не выделило. Якщо одні готові до судових баталій, то інші вдячні за те, що принаймні отримали прописаний у законі привілей. Петро Іванович зустрічає комісію у доброму гуморі та згадує ремонтників, з якими встиг поріднитись. От такі чесні, ключі от оставляв. Не кожен може оставити ключі. От дому, все, їм, а сам уходив. От таких людей треба мати і воспитувати. У будинку нові вікна, в двері, підлога на кухні та кахель у ванній кімнаті. Тепер, жартує ветеран, треба писатися в чергу на ремонт даху, аби не залило всю цю красу. Подружжя жовтобрюхів новосілля після ремонту ще не справило. Опанас Неконорович щойно з госпіталю, де періодично поправляє здоров'я. Хазяйським оком оглядає зроблене. Нормально, отлично. Спасибо за ремонт. Жодних нарікань на ремонт і в Івана Іларіоновича. Попри 97-річний вік, дідусь пильнував за робочими. Благо, досвід дозволяє. Ветеран ще фінської війни свого часу добре потрудився виконробом. 4 роки на очі стояв. 4 роки. В цілому я доволен, тому що я знаю, що ремонти такі – це не так просто. І тим більше вже в зимнє час. Іван Іларіонович про одне жалкує. Ремонтники пішли, і він знову на самоті. Скільки тих зустрічей з ровесниками-ветеранами? Хіба на параді перемоги, чи то в коридорах соціальних служб, у черзі на чергу? Наталія Грекова, Дмитро Катков. Деталі.